Призначення цього типа на митницю – це типовий старий феодальний інститут годівниць, який не має нічого спільного з державними інтересами. Скільки можна ходити по колу, пропонуючи одних тих самих серед старих професіоналів і поглиблюючи корупційне коло? Скільки можна жерти власний національний організм і займатися самознищенням? Досить заговорювати зуби і тягнути гуму. Час починати всеосяжні реформи і в цій, і в інших сферах життя. Перемикати державний апарат на служіння суспільству і відходити від інституту годівниць. Нагадаю, Одеська митниця – найбільше відділення в Україні, яке відповідає за імпорт та експорт товарів. Саме з представниками цього органу співпрацював Володимир Альперін. Його Володимир Зеленський назвав королем української контрабанди. Одного із останніх очільників Михайла Грибанова звинуватили у отриманні хабара. Тоді СБУ провело масові обшуки і затримання на Одеській митниці. Юлія Марушевська, екс-голова Одеської митниці у 2015-16 роках. Просто зараз із нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Юлія. Доброго дня. Отже, поговоримо про Одеську митницю, зокрема про нове призначення пана Пудрика. Як ви оцінюєте це, враховуючи поточний тоді за вашого, як то кажуть, роботи там? Ви нас чуєте, пані Юлія? Чую вас добре. Оцінюючи тоді за вашою роботою митницю і станом на сьогодні, ну, зважаючи на те, що у Пудрика чималі статки. Дивіться, Одеська митниця – це не є окреме царство. Це частина національної системи. І призначення таких кадрів епохи Януковича на такі позиції – це просто сигнал про те, що реформи, принаймні митної, не варто чекати найближчим часом. А от що стосується того ж таки Володимира Альперіна, наскільки дійсно з вашої точки зору, з ваших спостережень він був пов'язаний, зокрема, з Одеською митницею? Ми ж пам'ятаємо, як Володимир Зеленський, скажімо, назвав його не дуже улесливим, скажімо, словом. Він звідти виріс, можна сказати, його бізнес. Ось. Але це не питання окремих контрабандистів чи там боків на Одеській митниці. Це реально питання того, чи отримуємо ми прозору систему, де зможе нормальний бізнес чесно працювати. І коли призначають там таких кадрів, коли ми бачимо, що там центральним офісом там немає ніякого нормального керівництва, немає лідерства цієї реформи. Тобто її просто не відбувається. Там в цьому найбільша проблема. А що заважало тоді, в 15-16 році, з вашої точки зору, зробити митницю більш прозорою? Це певний спрут певних призначень, певних людей, та, вже вибачаєте за тавтологію, чи все ж таки набагато серйозніше кількість людей, які, можливо, спричиняли спротив? Що заважало зробити митницю максимально прозорою? Це від людей залежало, чи від верхівки, яка призначає цих людей на посади? Ну, перш за все, в 15-му році, там, протягом більше як року, нам вдалося зробити процедури прозорими в одній окремій митниці, але це не вирішує проблеми системні. Чому не було національної реформи? Це політичне рішення. Тобто тій політичній команді так само не було це цікаво, як і сьогоднішній. Як думаєте, зараз все ж таки пан Саакашвілі долучився теж до реформ, хоч, можливо, і каже, що не надто серйозна посада, яка не має впливу, але тим не менше, як думаєте, чи вдасться йому зараз щось змінити? Ну, зараз в нього немає ніяких повноважень для того, щоб втілювати митну реформу, тому але хоча б не знаю, що це за очікування. Так, да, ми розуміємо, що впливу немає ця посада, але тим не менше, можливо, якісь певні ідеї, які допоможуть. Дивіться, в українському уряді є безкінечна кількість стратегій кожного міністерства на рівні там уряду загалом. Але питання, зрештою, не в стратегіях, а питання в тому, хто буде їх втілювати і чи буде бажання втілювати ці стратегії. Пані Юлія, а можете розповісти більше про роботу з Одеської митниці? Одеса – це таке портове місто, там дуже багато товарів різних приходить до порту. Взагалі, скільки, як працює митниця в місті Одеса?
Ну, це фактично основні ворота в такої, можна сказати, Східної Європи, тому що туди приходять товари не тільки, які йдуть в Україну, а також дуже багато транзитних товарів, які далі через Польщу потрапляють до Європи. Тому, ну, і не тільки через Польщу. Тому це такий от ключовий вузол, і обсяги справді величезні. В той же час не так багато там розмитнень відбувається саме в Одесі, тобто вони можуть відбуватися в будь-якій іншій митниці на території України. Тому місце важливе. Я думаю, що трошечки вона роздута там в плані штату, там ця митниця. Абсолютно не автоматизована з точки зору процедур, технічно приставка забезпечена, але така з хорошим потенціалом митниця. Угу. Пані Юлія, ще ваше ставлення теж до, ну, фактично такої цікавої новини повернення Саакашвілі до Грузії, воно стосується. І, власне кажучи, як ви ставитеся до цього? Тому, про його заяву, я думаю, ви вже чули. Це його справа, і він не такий незалежний політик, може ухвалювати свої рішення. Можливо, якось до стосунків, оскільки ви з ним співпрацювали, чому те виникло таке раптом бажання, якщо все ж таки виконавчий комітет реформ йому надали можливість теж проявити вчергове себе? Як думаєте, що трапилося? Знов хтось заважав чи що? Ну, він працює, в принципі, в такому міжнаціональному масштабі. Ніколи не був політиком виключно українським. Тому це нормально, що він реагує на там такі актуальні виклики в рідній для себе країні. Зрозуміло. Ну і додамо інформацію дійсно про те, що пан Саакашвілі повертається до Грузії. Дякуємо дуже. Юлія Марушевська, екс-голова Одеської митниці 2015-2016 років.